Сестри Діана та Анастасія Награбецькі приїхали на змагання з Красилова. У тамтешній дитячо-юнацькій спортивній школі секція настільного тенісу користується популярністю серед школярів, кажуть дівчата. Самі вони займаються спортом змалку. Тато привів на теніс 5 років. Напевно, все-таки 9-8 років. До підліткового віку спортсменки зуміли виконати нормативи другого дорослого розряду. І на цьому, кажуть, зупинятися не збираються, бо опановувати техніку настільного тенісу їм цікаво. За роки тренувань спортсменки виробили свої власні технічні прийоми. Нам підходить тактика грати шипами, бо ми гладками не можемо грати. Ми більше защитники. Головний суддя змагань Петро Кирилюк каже, настільний теніс подобається дітям, бо це універсальний вид спорту. Діти з задоволенням приходять і грають, бо це такий вид спорту, де емоцій багато, і розвивається і швидкість, і реакція. І воно потім пригодиться дітям навіть от в волейболі. От я волейбол веду і теніс, то навіть ті, хто грає добре теніс, і добре грають в волейбол. Тренер називає настільний теніс універсальним видом спорту ще й тому, що не можуть займатися і діти, і дорослі, і професіонали, і любителі. Він особисто проводить з ракеткою за столом кілька годин у тиждень і результатами запевняє задоволений. Я самоучка, но я маю вищу освіту, правда, по іншому виду спорту, але сам граю теніс і навіть приходилось захищати честь Хмельницького. А тенісисти Денис Микитюк і Максим Баранов, які відвідують секцію настільного тенісу Хмельницької ДЮСШ-3, не бачаться тільки, як ідуть по домівках. Ми ще й одну школу ходимо, і ми однокласники, якби. Нам весело вдвоєм. Спортсмени за 5 років тренувань виконали треті дорослі розряди з настільного тенісу і грають на рівних. Хлопці часто змагаються між собою, і на цих змаганнях їм також випало суперничати. Переможе сильніший. Ми однаково майже граємо. Цього разу переміг Максим Варанов, а серед сестер Награбецьких сильнішою була Анастасія. Загалом переможці і призери визначалися в усіх трьох вікових групах серед дівчат і хлопців, і кращих суддівська колегія нагородила грамотами. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.